Знайомтесь, це Меланія. Вона завжди захоплювалась зірками та астрономією. І тільки-но вона дізналась, що на Марсі, можливо, колись була вода, і як це не дає їй всидіти на місці, тому що вона знає, що вода – це життя, це найкоштовніша з рідин. Як би ми змогли без неї? Та ніяк. Організму людини потрібно до 3 літрів води на день. Частково вода надходить до нашого організму з їжею, але цього буває недостатньо, тож лікарі радять додатково споживати до 1,5 літра рідини щодня. Це корисно для мозку, нирок та суглобів. Її температура та вид не мають особливого значення. Це можуть бути кава, чай чи навіть суп, вода у пляшках або просто фільтрована вода. Адже вона корисна у будь-якій формі. А щоб уникнути важкості чи здуття шлунку, краще споживати воду між прийомами їжі. Коротше кажучи, хочете почуватися в житті як риба в воді – пийте воду!